Вітаю, друзі, а також усі інші. Сьогодні в нас 2 червня, ранок, і це вже 830-й день мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як і завжди, наприкінці кожного тижня на Obos.ua ми підводимо підсумки того, що відбулося цей тиждень в зоні бойових дій і не тільки. І сьогодні у нас незвичайне підведення цих підсумків. Тому що окрім огляду зони бойових дій, ми звернемо увагу на втрати російських окупантів, які в травні були максимальними, рекордними по багатьом показникам за весь період повномасштабного вторгнення в Україну. Але починаємо ми саме з зони бойових дій, і за цей тиждень, а частково, в принципі, я можу сказати і буду робити огляд і за цілком місяць, за травень, ми звернемо увагу на кожну ділянку. І почнемо, звісно ж, з півдня, з лівобережної частини Херсонської області. Багато було заяв з того, що тут відбувається, іноді навіть панічні якісь, іноді хтось кого не зрозумів до кінця, але хочу констатувати факт. На лівобережній частині Херсонської області зберігається наш плацдарм, і не один. Ми продовжуємо тримати там ділянки під своїм контролем, які дозволяють здійснювати дистанційний тиск на велике угруповання Дніпро, яке ніяк не може вже більш ніж як рік впоратись з створенням плацдармів на лівобережній Херсонщині. На минулому тижні фактично розпочався процес штурмових дій з боку російських окупантів на острів Нестрига. Вони на сьогодні відчувають досить серйозну загрозу для своєї ділянки між Голою пристаню та Олешками, і тому намагаються всілякими методами мінімізувати присутність Сил оборони України на Херсонських островах, хоча їм це повноцінно не вдається. Окрім всього іншого, вони відчувають і загрозу по фактично лінії від Старої Збруївки і закінчуючи Виноградним. Для них це є також болісною темою, тому що якщо там щось станеться, то фактично Кінбурська коса, вона, ну, опиниться, м'яко кажучи, в дуже цікавому положенні разом з тими російськими окупантами, які там розміщуються. Щодо кринок, було багато заяв, було багато версій, але в першу чергу звернув увагу на те, що російські окупанти так і не змогли повернути в районі кринок контроль над тим плацдармом, який ми займали, хоча вони активізували штурмові дії, а через деякий час взагалі частина російських окупаційних військ змушена була змінити своє місце дислокації і передислокована була, вгадайте, куди? Так, на Харківщину. Для підсилення їх суїцидальної місії в районі Вовчанська, в районі Липців, а також вирогідно ще для відкриття ще одного фронту. Хто зна. Отже, це ситуація по лівобережній Херсонщині. Що ж до Запорізької області, тимчасово окупованої частини Запорізької області, то тут нічого не передбачено, не відбулося. Тобто те, про що ми і говорили набагато раніше. Росіяни отримали від командування бойову задачу до кінця літа вирішити питання з Роботинським виступом, з Ремівським напрямком і безпосередньо вирішити питання з вирівнюванням фронту через повернення позицій, які вони втратили під час нашого контрнаступу 2023 року. Зараз у росіян основні бої відбуваються за Роботини.
Як я і казав, допоки північні позиції на півночі роботи росіяни не зможуть взяти під свій контроль, говорити про захоплення роботи, яке повністю зараз знищені, це просто вижене поле, ми не можемо. Росіяни намагаються просуватися в руїнах, закріплятися, зачіплятися за кожну руїну, і це фактично для них є свого роду пасткою, оскільки вони там під нашим постійним обстрілом знаходяться, але тим не менш вони мають можливість там закріплятися. Поки що їх присутність в роботі є в наявності, але на північні нашої позиції вони не вийшли і прорвати так їх не змогли. Хоча вони відновили бойові дії в районі Нестерянки. І це також вказує на відповідні отримані вказівки від командування. Окрім всього іншого, на цьому тижні було зафіксовано те, що в напрямку Запорізької області рухається багато техніки, механізованої компоненти для підсилення російських окупаційних військ. Отже, все це вказувало на те, що влітку вони розпочнуть більш потужні наступальні дії також в Запорізькій області, використовуючи той ресурс, який туди переміщують. Аналогічна ситуація, можна сказати, в районі Ремівського напрямку. Тут для росіян бойова задача до кінця літа та захопити Старомайорське та Врожайне. В них було ситуативне просування в районі Старомайорського, в південно-західній локації, і, в принципі, на цьому все. Але це вже зона відповідальності групи «Військ Схід», не треба тут плутати, яка діє саме по межі Донеччини та Запорізької області. Далі, на цьому тижні, ми приходимо на найбільш небезпечний, найбільш екстремальний та активну ділянку. Це Очеретине, це південний фланг від Очеретина, це Покровський напрямок, це Авдіївський плацдарм. Ми можемо називати це як завгодно, але в першу чергу йдеться саме про ось цю ділянку, особливо на південь від Очеретина, тобто південний цей фланг, де росіяни продовжують спроби просування в районі Нетайлова, Уманського, рухаються в напрямку Сокіл. Як я і казав, їх основна задача, їх основна мета – вийти саме на лівий берег річки Вовча та Карлівського водосховища. Коли вони це зроблять, тоді вони будуть відповідно діяти по трьом сценаріям. Одним сценарієм може бути подальше просування в напрямку Покровська по 05-11, другий сценарій – через Воздвіженку на 05-04, третій сценарій на північ по М-20 відкривати турецький, саме турецький напрямок, тобто будуть пробувати охопити турецький плацдарм. І північніше, звісно ж, це Часів Яр. На цьому тижні, в принципі, я скажу так, на цьому тижні було багато уваги приділено, як завжди, Харківщині, а також гіпотетичній загрозі Сумщині. Іноді виникали якісь питання за Білорусь, за загрозу до Києва, Чернігова і так далі, і таке інше. Але найбільш небезпечні ділянки, найбільш активні, найбільш каталізовані бойові дії відбувалися і відбуваються, і будуть відбуватися саме ось на цих двох напрямках – Покровський та Краматорський напрямок. І фактично це Авдіївський плацдарм і це південний фланг від Очеретина, і це Часів Яр. Ось тут найбільш інтенсивні бойові дії. Росіяни змогли зачепитися за східні околиці локації канал, їм це вдалося. По іншим напрямкам якихось суттєвих здобутків в них не було. Іванівське повністю закрити вони не змогли, Клещіївку повністю закрити вони не змогли. Андріївку взяти під свій контроль вони повністю не змогли, хоча Андріївка та Клещіївка, там дуже важко взагалі сказати, що таке контроль, коли нема села, є тільки голе поле. І
Хіба що біля Клишівки в них було дійсно ситуативне просування. Тут треба звернути на цю увагу. В свою чергу, від Калинівки на Богданівку росіяни навіть втратили декілька позицій на цьому тижні, хоча знову ж таки тиск дуже потужний. Росіяни тут сконцентрували свою десантуру. Окремо там найбільш, як я завжди говорю, найбільш скажена це 11-го ДШБР. Отже, вони мають відповідно також наказ вирішення питання з часовим яром, тобто захоплення часового яру. Строки, які встановлені, не встановлено якогось окремого строку, але з урахуванням того, що для зараз кожного командувача того тим чи іншим угрупованням дуже важливо є продемонструвати якийсь результат, то я думаю, вони будуть їх дуже швидко гнати в спину, щоб не попасти під саме ту чистку, яка зараз відбувається на Росії. Отже, продовжуємо далі. Це сіверський виступ, сіверський наступ росіян також продовжується. І на сіверському напрямку їх наступ, він, ну скажімо так, він стагнує. Він знаходиться в стані стагнації. Хоча вони неодноразово вже намагалися дестабілізувати та деморалізувати наші війська, а також наш інформаційний простір, вони намагалися робити вкиди, нібито Білогорівка знаходиться під контролем російських окупаційних військ, нібито вони її захопили. Насправді це не так, їх просування незначні, різним напрямкам. Знову ж таки, Білогорівка, яка є досить таким унікальним трампліном як до самого Сіверська, так і до Лисичанська-Северодонецької агломерації, ну, вони, мабуть, її спутали з загрозою по Білогорівці в районі Нагірного. Але це вже інше питання, це вже інші нюанси. Факт залишається фактом. Сіверський виступ продовжує залишатися серйозною такою суттєвою кісткою в гірлянці у російських окупантів. Лимана-Куп'янська вісь, ну тут в принципі без якихось серйозних змін. Росіяни продовжують намагатися тиснути по всій Лимана-Куп'янській вісі. В першу чергу для них зараз є пріоритетним зарічний Ямполівка-Терні. Вони намагаються також реалізувати свої плани щодо Куп'янська. Буде зростати тиск на Синьківку. В принципі стагнація. По Лимана-Куп'янській вісі я можу фіксувати саме такі події, і це не даремно. Це відбувається, а в першу чергу тому, що для росіян є проблемою діяти на Лиманському напрямку, бо найбільш боєздатні підрозділи саме з складу групи військ «Центр», вони знаходяться зараз на Авдіївському плацдармі. А щодо Куп'янського напрямку, це група військ «Захід», найбільш боєздатні підрозділи, вони знаходяться в Білгородській області, а також діють на Харківщині. Тобто їх значно зменшили потенціал, і вони не можуть його реалізувати на 100%. Тому і така стагнація у цьому питанні. Отже, Харківщина, про яку також багато говорили. І тут також стагнація. Також стагнація, тому що росіяни вже 3 тижні не можуть вийти за межі тих апендиксів, які утворилися, ну, майже, можна сказати, в перший тиждень їх епічного наступу. Тобто замість того, щоб прорвати Сил оборони України і вийти на Великий Бурлук або Старий Салтів, згідно з тим потенціалом, який був у групи військ Бєлгород на момент початку наступальних дій, вони вперлись в 2 перших більш-менш таких великих населених пункта Липці та Вовчанськ і зупинилися. От і весь потенціал російських окупантів. Зараз вони чекають, коли відбудеться процес насичення їх підрозділів відповідними силами та засобами для підсилення та розпочатку
бойових дій з новою силою. Звісно ж, багато говорять про загрозу для Сум. Я про це вже говорив, що для Сум, саме для самого міста, загрози захоплення оточення вона відсутня. А от в прикордонній смузі дійсно російські окупанти можуть імітувати той самий сценарій, який вони імітували і на Харківщині. Безпосередньо, якщо ми говоримо про групу військ Курськ, то я неодноразово вже говорив про те, що зараз там сконцентровано сил та засобів самої групи військ Курськ трохи більше, ніж 10 тисяч особового складу, а також через Курськ на Білгород свого часу відправлялося 44-й армійський корпус. І десь приблизно від 3,5 до 4 тисяч особового складу знаходиться в такому нестабільному стані, тобто це і не група військ Курськ, це і не група військ Білгород. І їх можна приплюсувати саме до цього угруповання. Але це, тим не менш, навіть якщо рахувати по максимуму, це майже в 4 рази менше, аніж зараз використовує група військ Білгород на Харківщині. Тобто це угруповування кількісно менше, отже і потужність менша. Реалізація сценаріїв значно менша. І росіяни дуже швидко стовкнулися саме під час бойових дій тут з тим на Харківщині, що їм не вистачає ресурсу, критично його не вистачає. Отже, будемо спостерігати, чи вони будуть повноцінно відкривати новий фронт на якийсь ділянок, чи вони підуть на те, що все ж таки відмовляться від цього і будуть максимально тиснути на якомусь одному напрямку, наприклад, Вовчанському. Цілком можливо, що вони зосередяться саме на Вовчанському. Хоча, повторюю, це вже в 100 500 раз. Якогось тактичного або оперативно-тактичного значення від цих дій на сьогодні я не бачу. Від слова взагалі. Тому, м'яко кажучи, ну це щось для них більш політичне. І я не виключаю, що після проведення саміту миру в Швейцарії ці події вони можуть поступово декаталізуватися. Отже, це був огляд зони бойових дій за цей тиждень. Звісно ж, багато хто з вас думає, що ми зараз будемо приділяти увагу тому, що Україна отримує все більше і більше від більшої кількості країн дозвіл на використання західної зброї по території Російської Федерації. Особливо, що вже лунають такі заяви, що можна використовувати на відстані до 50 кілометрів. Є якісь обмеження на атакамс, щось таке інше. Я скажу так, це тільки перший крок. Я не буду приділятись цьому забагато уваги. Ми поговоримо в першу чергу про щось більш цікаве. А це ми чекали давно. Про те, що ми будемо створювати на території Російської Федерації найближчим часом санітарну зону. Так, будемо. Безумовно, це буде демілітаризована буферна зона, про яку я говорив ще в 2022 році в одному з своїх інтерв'ю. І нарешті цей процес буде відбуватися. Але не все і одразу. Так само, як не одразу ми не отримуємо дозвіл по використанню атакамсів по території Російської Федерації, так не одразу буде створено і цю санітарну зону. Всьому свій час. А зараз за приємне, а саме втрати російських окупантів. А тут найцікавіше те, що втрати російських окупантів цього місяця встановили абсолютний рекорд по особовому складу. 38 940 тушок. Це абсолютний рекорд за весь час повномасштабного вторгнення в Україну. Це наслідки того, що росіяни відкрили нові фронти. Вони розпочали використовувати забагато ресурсу тоді, коли вони не мають чим їх забезпечити.
Нема достатньої кількості техніки, нема для такої кількості особового складу, нема достатньої кількості бойових броньованих машин, захисту. Нові фронти, нові наступальні дії, там, де переважно діє піхотна складова. І все це призвело до того, що ми бачимо ці максимальні цифри. Але найголовніше ось що. У росіян, я завжди звертав на це увагу, мобілізаційний зараз потенціал 30 тисяч на місяць. Середній мобілізаційний потенціал на місяць. І фактично ми таким чином не дозволяємо їм в травні компенсувати ці втрати, якщо тільки вони не підвищують мобілізаційну межу. Як це зробити? Це можна зробити тільки через або, по-перше, загальну мобілізацію, по-друге, так звану часткову мобілізацію або приховану мобілізацію. Приховано збільшити мобілізаційний потенціал щомісячний не 30 тисяч, що був, а 40 тисяч, ну, щоб не дуже помітно було, або до 50 тисяч. Тобто ось такий процес. Але людський ресурс – це людський ресурс. Інше питання ось у чому. Танки. 428 танків. Ну, скажімо так, це фактично, як ви бачите, другий результат за весь період повномасштабного вторгнення в Україну. Найбільше був 10-23, а це жовтень 23-го, коли розпочались бої за Авдіївку. 428 знищених російських танків. Чому це так важливо? Це важливо тому, що фактично росіяни мають можливість кожного місяця відправляти в зону бойових дій приблизно десь в середньому 350-400 танків. Це показник як танків, які відновили після збереження, зняття складів та центрів збереження, так і ті, які вони відремонтували після пошкоджень. Десь приблизно до сотні на місяць вони можуть ремонтувати після пошкоджень. Все інше – це те, що вони відновлюють, а також виробляють з нуля. Але з нуля – це мізер, що вони виробляють, мінімальна кількість, це переважно Т-90, не більше роти на місяць. Отже, по танкам вони також в травні можуть заїхати в глибокий не те, щоб нуль, а мінус. І це непогано в умовах тоді, коли вони дійсно починають знаходитись в ситуації, коли ремонта придатної техніки стає все менше та менше. По бойовим броньованим машинам 880 – другий показник за весь період повномасштабного вторгнення в Україну. В саме березні 2022-го був абсолютний рекорд – 889. Але це може бути статистична похибка. Ну, десь не побачили 9, 10, 19 знищених ББМів. Тому цілком можливо, що саме в травні ще було і по ББМ високий показник, абсолютний рекорд. Умовно кажучи, тримаємо це у себе в голові. Артилерійські системи – абсолютний рекорд. З чим це пов'язано? Це пов'язано в першу чергу з тим, що ми почали нарешті отримувати боєприпаси і вести адекватну контрбатарейну боротьбу. І не тільки контрбатарейну боротьбу, а й інші засоби використовуємо для знищення російської артилерії. Тому, фактично, це дійсно абсолютний рекорд, що також впливає на можливості російських окупаційних військ. Більш того, росіяни, вони зараз все більше і більше відновлюють техніку, яка радянська, застаріла, недостатньо сучасна, високотехнічна, високотехнологічна. І саме західним зразкам, західним боєприпасам, ну, вона взагалі не може створити технічний та технологічний паритет. Вона може домінувати тільки кількістю, але ж ніяк не якістю. Реактивні системи залпового вогню 35, небагато, але це вже давно середній показник знищення на місяць цих систем. Їх небагато взагалі у російських окупантів, набагато менше, ніж ствольної артилерії. При тому, оскільки з ними такий дефіцит, вони намагаються їх не виводити в зону ризику, в ту зону, де, скажімо так, є ризик знищення цих систем.
Засоби протиповітряної оборони 35, також середньостатистичний показник знищення за досить тривалий вже час, але є нюанс. Серед них багато С-300, С-400, а також приданих до них РЛС. Тобто важливість знищення цієї техніки полягає саме в тому, що це комплекси великого радіусу дії, які вишибають досить так ефективно з не тільки тимчасово окупованих територій України, а ми знаємо, що і деякі дуже цікаві РЛС знищуються і на території самої Російської Федерації разом з системами протиповітряної оборони. Літачки, тут дуже цікаво, 9 знищених літаків. 9 знищених літаків – це саме ті літаки, які були знищені в повітрі, тобто і були збиті. Переважно це штурмова авіація Су-25, які знищили 110 ОМБР в районі Авдіївського плацдарму. Але хочу зауважити, що є ще літаки, які були знищені на Суходолі, тобто які були знищені в Бельбеку, наприклад. Верифіковано було мінімум знищення двох МіГ-31БМ в Бельбеку, одного Су-27 та одного МіГ-29. Отже, це також тримаємо у себе в голові. Знищених набагато більше, але приємно те, що повертається показник знищених літаків. Тому що останнього часу такі показники були в жовтні 2023 року. Знову ж таки, коли відбувалися найбільш активні бойові дії по Авдіївці. Окремо, звісно ж, автомобілі та автоцистерни 1831. Абсолютний рекорд. Тут цікаво ще те, що фактично останні 3 місяці – це дуже високі показники, також і рекордні. І це пов'язано з тим, що автомобільним транспортом росіяни намагаються компенсувати нестачу броньованої техніки. Спецтехніка 201 – другий показник за весь період повномасштабного вторгнення в Україну. Пов'язаний в першу чергу з тим, що їм доводиться багато евакуювати техніки, а при цьому не завжди ті евакуатори, які вони використовують, вони повноцінно можуть виконувати такий функціонал. Так, дійсно, це є таке. Не усі евакуатори, не уся спецтехніка, яку ми бачимо, і вона може, там, наприклад, на перший погляд евакуювати важкий танк, там, наприклад, Т-72 або Т-79, вона для цього придатна. Деяка техніка придатна для вивезення легких броньованих об'єктів, ну, таких як БМП-1, БМП-2, БМДшки, але ж ніяк не танк, але їх використовують для цього. Вони стають у цьому разі вразливими на полі бою для ураження. Що ж, друзі, ось саме про це я хотів вам розповісти. Втрати величезні, величезні втрати. В грудні 2023 року, коли мене питали, як ви бачите собі війну в 2024, що нам очікувати, я сказав дуже просту річ. Ми в 2024 році будемо знаходитись переважно в обороні, і основна наша задача – це виснаження ворога. Тобто зробити так, щоб вони несли набагато, набагато більші втрати, аніж ми. На кожного нашого загиблого повинно загинути 7, 8, 10 російських окупантів. І величезна кількість їх техніки. І саме з початку 2024 року ми бачимо рекордні, дуже високі показники знищення російських окупантів, російських окупаційних військ. І безпосередньо саме в травні було встановлено абсолютний рекорд по знищенню російського особового складу. Це дуже важливий момент. Ми все це робимо за планом, як то кажуть. Наш план на 2024 рік виконується. І саме з цією думкою я завершую цей сьогоднішній недільний стрім. Я дякую вам за те, що ви були з нами весь цей тиждень. Зустрінемось на наступному тижні. Починаємо зранку понеділка. Зустрінемось на Oboz.ua, як завжди. І також, як завжди, слава Україні, слава нації!